Президент України Володимир Зеленський повідомив, що українські представники в тристоронній контактній групі домовилися про припинення вогню на Донбасі. Наразі документ, що це підтвердить, знаходиться на розгляді у всіх сторін процесу. Вірю в те, що всі сторони підпишуть, всі, це Україна, ви знаєте, всіх представників Нормандії, Україна, Франція, Германія, Російська Федерація. І з 27 числа вірю в те, що може наступити та мить, коли буде стале припинення вогню. Сьогодні ми дізналися про новину, що має бути підписаний режим тиші. Це дуже велика надія для людей, і ми не повинні розчарувати цих людей. І ці заходи, про які йдуться в цьому документі, мають бути неодмінно реалізовані.